Sometimes a disaster, sometimes we get free. Oh, you take the long way to stay close to me. I don't want another, I just wanna breathe. You take me higher, you stay close to me. Oh, I feel so alive, feel so alive. The dark won't cloud my eyes. Yeah, I feel so alive, feel so alive. Oh, we chase the night. Oh, I feel so alive, feel so alive. The dark won't cloud my eyes. Yeah, I feel so alive.
Sometimes a disaster, sometimes we free. Oh, you take the long way to stay close to me. I don't want another, I just wanna breathe. You take me higher, you stay close to me. I feel so alive, feel so alive. Dark won't close my eyes. Yeah, I feel so alive, feel so alive. Oh, we chase the night. Так, друзяки, всім привітики, з вами, як завжди, Шарк. І сьогодні ми далі продовжуємо проходження The Sinking City. Насправді вже 5-й стрім, якщо не помиляюсь. Всім бажаю приємного перегляду, не забувайте ліпити ваші шикарні вподобайки. Хто не підписаний, підписується. Треба. Так, зараз, секунду. Зараз ми зайдемо через Steam, тоді не хоче заходити. Хто не підписаний, підписуйтесь. Друзів там зовіть. Тим судим. Чим більше вас, тим цікавіше на стрімах. Буду радий бачити всіх. Секунду, що куди там пропадає. Куди щось горнулось, непонятно, що куди і як. Так. Я що то, блін, виділається, не хочу заходити, буквально пару хвилиночок, якраз всі зберуться. До речі, вийшов цей. Скажіть, я скажу. Типу, від розробників Sinking City новиночка така, що, типу, вони вже працюють над... Уже маю, можливо, навіть скоро вийде, поки що не знаю коли. Друга частина The Sinking City, це прям приємно. І я з нетерпінням, якщо чесно, чекаю виходу цієї другої частини. Дуже мені зайшла перша, я думаю, друга буде ще крутіша. Я дуже на це розраховую. Так, давай, заходь. Не то його. Так. Якраз буде час, щоб всі трошки підтягнули, щоб ніхто нічого не пропустив. Ми заходимо. Так, чому не заходить? Я не можу зрозуміти щось. А, ні, заходить. Нормально. Нормально все. Трошечки треба було дати йому більше часу. Походом. Так, ми минулого разу закінчили вже всі другорядні завданьки. Побічні. Тобто, значить, сьогодні ми біжимо з вами по сюжетку. По сюжетці далі. Я надіюсь, мене добре чути. Так, до речі, треба цю фігню зараз. Один з них вимкнути. Ось так. Буде краще. Найс. Подивіться, до речі, всі пам'ятають, да, цей костюмчик? Такий костюмчик тут крутецький просто з вами придбали. Давайте розберемось далі по справам з спорядження. Що у нас є? У нас тут ніфіга немає. Уміння ми це вкачали минулого разу і йдемо по сюжетці. Виходить от сюди. Так, давайте роздуплятися вже потихесеньку і розбиратися в цьому. 15 квітня близько 22:30 на рибному ринку східна частина Мушель, перетин проспекту Левадного та провулку Благого Вогню. Я затримав підозрілого істмульця, який переслідував молоду жінку.
У підозрюваного було виявлено звичайний золотий амулет у вигляді двох перехрещених та повернутих один до одного півмісяців. Вилучено. Та кинжал вилучено. Підозрюваний опирався арешту. Коли я спробував нагнути на нього кайданки, він почав кричати, кличучи на допомогу своїх братів з ЕОД. Кілька озброєних ісмиців вийшли з рибного ринку. Я був вимушений відпустити ісмиця. Відпустити ісмиця і відступити. Підозрюваний втік. Справа очікує подальшого розслідування. Лейтенант Фелпс. Коротше, мені треба от сюди йти. Мушлі. Східна частина Мушель. Перетин проспекту Левадного та Благого Вогню. Мапа. Полетіли Мушлі. Щось я поки не то його. Ну, східна частина, це ж тут схід. Ні, то захід, господи, я завжди плутаю. Ось тут. Так, Благого Вогню. І якийсь там проспект. Левадний, ось тут. Нам треба сюди. Так. Відмічаємо маркером. І полетіли туди. Так, а тут ми можемо десь зробити поближче. От сюди, напевно, да. Його робити тепку. Так, ну тут поряд. Сенс робити тепку. Його пропливемо. Так, нам, здається, зараз треба просто прямо вон туди. Так, а далі що? Тут зараз справа. Дякую. Окс. І тут привіт. Алік, привітики. Ти як завжди встигаєш. Так, щойно розпочали. О, чел, не бухає. Опа, рибний ринок. Намана. Новеньке, важливе місце. О, давайте тут тепку активуємо, подивимось. Тепка є, бачите? Нам треба біля неї просто пробігтись, щоб можна потім було сюди тепку. Не кричи. Найс, є тепка. Прекрасно. І ось виходить нам десь тут. Щось тре. Моє око третє. Так, там у нас виходить заражена зона. Ну треба. Що, як там воно? Ну, типу, і що? Перетин. Окей. Ми на перетині. Що далі? Мені тут треба щось зрозуміти. А що, я не знаю. В середньому 18 годин. Це якісь, типу, суперпотужні типи, які це, ми ж любимо трішки посидіти, потім тудим-судим там пороздуплятись. I'm not in the mood, newcomer. If you want to talk, see Anna. She's in charge here. Fish? Fresh fish?
Take as much as you need. It won't cost you a penny. Don't be shy. We have enough for everyone. I've heard that I can find an organization hereabouts that goes by the name of the EOD. Am I in the right place? You sure are. I happen to be a representative of the EOD. Pleased to meet you. My name's Anna. Can I help you with something? Charles Reed. Just a few questions, if I may. Of course. Ask away, Charlie. What is the EOD? I mean, what do you do as an organization? Well, we are a non-profit charitable organization. Actually, it's better to say that we're a gathering of volunteers. We're not an official charity yet. As for what we do, we try to help ease the suffering in our city as much as we can. Oh, how do you do that? We provide fish for the hungry and fix the homes of the poor. We also patrol the streets at night to keep the wild beasts and bandits at bay. And many, many more things. Whatever needs doing. Anything to help the people, Charlie. What does EOD stand for? Everyone's obvious duty. When we began, it also had, is to help each other. But we dropped that part. It was a little bit wordy. It's Charles, not Charlie. Oh, but you're too sweet to be a Charles. Your adorable, rugged hangdog look just screams Charlie to me. Puts a smile on my face. Oh, fine. Понял, да? Вже клеїть трохи цей. Клинки підбиває до мого персонажа. It's been great chatting with you, but I'm actually here to speak with the EOD leadership. You know where I can find them? Not so fast, Charlie. Nobody meets the top brass without being a member. You need to earn a rank in the EOD first. Oh, you're kidding me. What for? You need to prove yourself. Show us through your actions that you're worth our time. No offense, Charlie. So, are there any benefits for joining the EOD? We don't do this for money, Charlie. We do this because it's the right thing to do. Think of it as working towards a higher purpose. Походу, Віталік. How can I join? That all depends on what skills you can offer us. What do you do best? Well, I'm afraid my resume's in my other jacket. Let me see. I was in the Navy during the war, and ever since it ended, I've been a private eye. The sea provides. Turns out we have a job that's a perfect fit for you. Давайте по приколу спитаємо сплавати кудись. You need me to sail somewhere? I have a boat. As much as I'd love to go sailing with you, I actually had something else in mind. Знову клинки підбиває. Поплавати зі мною з ним хочу. Ніфіга собі. Okay. Tell me more about this job. Well, last night someone tried to break into our fish storage room. Luckily, the guards scared him off, but I fear they'll be back to finish the job. That's why we've been busy today giving away all the fish to the people. We'd rather it get into the hands of the needy than to some thief. And you want me to find whoever this thief is, right? You're smart, Charlie. I like it. Exactly. Fine. Count me in. Good. Thank you. Here's the address. Tell the guard the password, I serve the sea, and he'll let you into the storeroom. See you later. Коротше, понятно. Коротше, тут мутки якісь тудим-сюдим, якісь там... Це є. З риби непонятно цю фігня, зараз треба йти на якийсь склад, коротше. Ця до мене клінки підбиває. You want a fishy? Не хочу. Тут є щось для мене можливе взагалі?
Рибу мені не треба, дайте мені якісь там, не знаю. Бля, рубаєш. Є ще якісь там, не знаю. Якісь скринька чи щось таке. В підвалі, може в підвалі є якась скринька, чуєте? The door won't budge. От так, тут закрито. А коли відкриється? Дайте ключ. This used to be an okay place to What are you live. selling, mister? I don't see any goods. I offer what everyone in this Borg needs most. Safety and comfort. You a newcomer? Where are you staying? The Devil's Reef Hotel. Oh, old Victor always thinks so small. A man of your talents could earn his board 100 ways. Maybe you want some more spending money? Got a job for a private eye, mister? I'm always up for a good side gig. Huh, that's what I like to hear. I'm Walter. I need someone capable to take care of an issue on my property. Local fauna, if you know what I mean. Real estate's a risky business. How'd you get into it? All my life I was a common fisk trader. But I wanted more. I dreamed of being a landlord. A man who never works. Холодненько. So I scrimped and saved, and bought several houses. Gonna rent them to the refugees and Ще newcomers. якусь завданьку побічно And візьмемо. I Ну have ладно. even greater plans. Let me guess. You need a gun for hire. Or is there another task? I need you to place these incense burners on the top floor of my properties to drive off the wild beasts. Take a photo for me as proof. Smoke that repels wild beasts. Does that even work? Of course it will. No doubt. I bought it from a friend I trust. Well, okay. Just give me the address. See you later. Так, і ще завданьку взяли. Тоже норм. Темрява, це не трошки криво, не сильно мені подобається. Коли робота. Пора виконувати завдання. Ми маємо основну тепер виходить, а тут ось щось. Такої мислителя. Да, і побічний. День відкритих дверей ось. Ага. Я понял, 4 точки. І отут ось. Ну, підемо поки, я думаю, по цьому, по основному, да? Тут у мене все одна побічна завданька. Так, там. Мушлі, прогулок Гокінга, Ворена та визвольною. Так, з Гокінга, Ворена, визвольна. Ось Ворена. Визвольна. А ось Гокінга. Мені треба от сюди. Що тут? А тут, в принципі, пішки можна трошки пробігтись. Тут просто в мене нема моя тепки ніде. Так, стоп, секунду. Я ж тут тепку десь його знаходив. Що за фігня? Я ж тут знаходив був тепку. Треба її активувати, щоб вона спрацювала. Що за фігня? Я ж десь... Ага, ось тут. Давайте ми її, напевно, активуємо, щоб у нас вона була. Тому що це якась дурня, бо в мене її нема, коли показує. Давайте ми її скористаємось. Піш. А ось, все, тепер в мене є точка.
Тепер просто біжимо прямо. О, тут щось завданька якась буде або була. Я вже просто не пам'ятаю, воно трохи так зроблено, що одне на одне схоже. Це що, дві баби між собою тиряться? Ні, це два мужика. За яблуко? Серйозно? Нахер дивись. Так, тут не треба переплисти. Зараз прямо, потім направо, прямо і направо. Нет, це понятно. Це яблуко тпіряться, ну зовсім здуріли чи що? Чи вам яблук не вистачає з ними такі чи що? Нахер, бляха. ДТП. Ні, це не ДТП, а як, подожди. Блін, а як буде тоді аварія цей? На воді? ДТП це дорожня транспортна пригода, а це ВТП. Водно-транспортна пригода. Що, блін? Ну, мне вот сюда надо. Hello, chell. You got business here. I serve the sea. Anna sent me here to investigate the recent break. Без кого інший цікаво, мене почала бойня, чи що? See me praised. Finally. I'm Daryl Grimes. How can I help you? Can you tell me what happened? And don't skimp on the details. Not much to tell, sadly. It was a man, that much I know. He snuck in while I was upstairs, tried to steal the fishies, but I heard him. Nearly got him with a harpoon by Kay, but I missed in the dark. He got away, that Dane, but I wonder, why steal what you can get for free? Yeah, that's a bit of a puzzler. Це типу раса така в цій грі, типу, після оцієї фігні, після повені, типу, воно так от, я так зрозумів, людей покривило. Якщо не помиляюсь, по сюжету воно так було. Забухав, ну або як варіант. What did this burglar look like? Same height as you. Not too big, not too small. Nothing to write home about. An average Joe. If not for his, bald head. That guy was as bald as an egg. I could see the moonlight reflecting off the top of his head. And what did he steal? Nothing. I scared him off before he could. Where did he go after that? Don't know, pal. He was way faster than me. What's the deal with the password and such? Orders from the higher-ups. I don't get to ask why. All right. Well, that's enough for now, Mr. Grimes. I've got to go to work. Here, take the key. May the sea bless you. Окей, мені треба сюди. Звісно, перший рибний склад ОД. Ой, да не то. А чому я завжди? The hall's fresh, still smells of the sea. No signs of decomposition at all. Yes, of course.
Та що, першим ділом ми йдемо в підвал, я думаю. Thing's dead as a doornail, but I don't see any wounds. Ляха, хто ти? А, курва, йди нахер. Мені боляче зробив. Мене поранили. Що за нахер? Що це за... А це по ту сторону треба, коротше, дивитися моїм третім оком, окей. Я зразу. Гарпуни. А не, нихера. Что за хрень? So first it ate the fish, and now it's dead. That's troubling. Підозріло. Yes, of course. Господи, що дальше? Голова зараз. Обертати. That's a fancy looking bottle. Looks like it was taken from a lab somewhere. There's some kind of powder left on the bottom. I better not touch it. Could be dangerous. Я зрос. Під новому ХП. Так. А, ви не можете більше нести. Ну, спасибо. Спасибо! Дякуємо. У мене просто от ці херні всі до хера, я не знаю, як її викидати. Угу. Ключ мені дали. Так, ну я не все ще зробив, мені треба на другий поверх походу ще. Мені здається, що мені треба ще на другий поверх. Вулиці з дитячого будинку. Шановний пане Граймс, ми безмежно вдячні вам за турботу про дітлахів. Іграшки є їхньою єдиною втіхою у ці темні часи. Кожного дня ми всі молимось за ваше міцне здоров'я. Дозвольте нагадати, що ми радо чекаємо вас у гості, усі співробітники і, звісно, діти мріють познайомитись з нашим благодійником. Ласкаво просимо завітати до нас за першої нагоди. З безмежною вдячністю адміністрація Українського дитячого будинку імені Святого Єроніма. І пора. Nice work. When I was a kid, I would have gone nuts for this. Well, if it was finished, that is. This guy must really be into his hobby to have such impressive tools.
І все. Щось десь не то, ще щось має бути. Має бути щось ще. Так. Друзяки, нам треба... Ні. Ага. Блін, має бути щось ще. Має бути щось ще. Типу, не просто так, я думаю, мені ж просто цей... показали цю херню. Блін, це головокружіння, це просто треш якийсь. От, так збиває з пантелику, його аж само голова крутиться. Ти бляха, аж не носить, серйозно. Давайте ще раз почекаємо. Це око не... Ага, ось. Wow. It pierced a good inch of solid wood like it was nothing. О! Все. Найс. Тепер нам треба послідовність. Чекаємо, що було тут. Just a little bit more. Ага. Він намагався там щось зробити. I hope Professor Westerbrook never learns about this. Come back, you thief. I'll show you not to mess with us. І все? Чи що ще зверху? А, ще зверху ще щось. Darn pests. Mayor, take them. Okay, let's see what we have here. Я думаю, що... Так. Ось це один. I hope Це два. Professor Westerbrook never learns about just a little bit more. Oh no. Це три. Darn pests. Mayor, take them. Це чотири. Come back, you thief. I'll show you not to mess with us. A man broke into the fish storage, poisoned the fish with an unknown substance, then made a noise which alerted the guard, who chased him out. Окей. Тут ми справились. Та немає. Це потрандіти. Ага, університет треба ще. Ну, ми спочатку потрендим з тою човіхою, ми, не знаєте, просто в університет і все. Це ключ. Ну тут, типу, все. Я так зрозумів. You dig up anything interesting? I sure did. Turns out our friend here wasn't here to rob the place. He came to poison the fish. By the sea. Are you sure? Well, that's what the evidence suggests, anyway. Okay, this is horrible. Please don't tell Anna it was my fault, or she'll have me quartered. Anna will quarter you. You're joking about that, right? Wish I was. Anna, she's ruthless when it comes to punishing the guilty, EOD member or not. That's unexpected. Huh. Don't worry, I won't tell her.
You seem like a decent sort, Daryl. I'll make something up. Пожаліємо, типу, в чому чувак нічого не Thanks, винен. Mr. Reed. Here's a little something to express my gratitude. Take care now. Still, I've done wrong and I deserve to be punished. I'll stay on guard duty for the next month without a day off. You have my word. All right, you go ahead and do what you gotta do, I guess. Can you remind me where I can find the Oakmont University? You can't miss it. It's the greatest thing Oakmont has to offer, except maybe our famous caramelized eel stew. Give me your map. There you go. But don't forget to first report your findings to Anna. See ya. May the sea protect you. Понятно. Тепер мені треба повернутися. Повернутись. Але, блін, тут треба десь тепку знайти, тут по-любому десь є тепка. Секунду. Ось є тепка, ось бачите, зараз туди підемо. Сюди не взяв, ось сюди, і ми зараз тепнемося краще. Ну, типу, це реально дуже довго. Бігати, щось там робити, понятно, що. Ну, ось краще підемо зараз тепку. Ось. Західна частина мушель, ми ще сюди ось, опа. Так, все, тепаємося. Є таке діло. Тепер мені треба на ринок до Анни, та що клеїться до нас. І розповімо цю всю фігню, а потім подадуть до університету. I've got news about your fish storage problem. Oh, I'm all ears, Charlie. It only looked like a robbery. Some guy broke into the storage to poison the fish. Near as I can tell, he succeeded, at least partially. I realize it's a lot to take on faith. Look, I've got a sample of what I think is the poison. Though I can't identify it yet. See, protect us. That's terrible. What kind of man would do such a thing, and why? I don't know, but I aim to find out. We need to stop distributing the fish. We have to let everyone know about this. Kay knows how many people might already be affected. Any theories on who might have done this? Any enemies? The EOD has a lot of enemies. Wicked people that want to burn this city or drown it in blood. It could be anyone. It could be the police, the Ku Klux Klan, see, take them, or even the Throgmortons. We were always a thorn in the side of those apes. What do you want me to do with the poisoner once I find him? I'd bring an end to him right there if I were you. The police and court are useless these days. That wasn't the deal. I'm a detective, not a hitman. Fair enough. Fair enough. Report to me when you find him. I'll see that the reward will be more than handsome, if you know what I mean. Опять I'll до мене see клеїть. what I can do. One thing still bothers me. The guard at the storage, Daryl. What was he doing at the time? Пився, мов лев. Ну, конечно же, попросили прикрити його. Your guard was vigilant. He fought bravely, but the poisoner knocked him out. You ask me, he deserves a raise. Good old dependable Daryl. I hope he's okay. I'll see he gets his due. Goodbye, Charlie.
Бейсь там, вау. Та-да-да, вау, вау. Now, refresh my memory. Where's the university here? I know it very well. Here, give me your map and I'll show you. You were a student there, I take it. Yes, that's right. I earned my degree there a while ago. Are you surprised? I just wasn't expecting to see a college graduate working here is all. I never had the opportunity myself. Could say I'm a bit jealous. You'll find that here in Oakmont, a woman can achieve much more than on the mainland. Our university has always accepted women with open arms. See you later. Справи. Так, це ми треба чекнути оцю фігню. Навідатись в університет. Університет, це у нас, по-моєму, це бібліотека. А, це мерія. Окманський університет. А, факультет медицини. Прикольно. Окманський університет. То це мені треба сюди. Я можу туди тепнутися. Та, прекрасно, бомба. От тепатись. Так. Можу от сюди тепнутися. У мене зліва університет. Ось це. Привіт, Ілюха. Привіт, постережай стан. Ніби недавно стригся. Дякую. Так, що в нас? Палатки. Тут блін. А я в курсі. Я просто вмію, що це жарт. Що ти там, як твої справи? Тутою нельзя. Ой. Погнали кудись. О, ось сюди. Сьогодні в Києві був? Да ладно. Ти проїздом чи як, чи що? І сюдою нельзя. Що за хрень? Кудою можна? Ой. А з цим челом можна потрандіти? Ні? А не за тебе проблема? У мене нема проблем. Я щось не зросту. Бо як мені дістатись з університету? Можна, будь ласка, мені? А, ось. Господи. Ти в відпустці чи так чисто цей швиденько, туди-сюди? Проморден. The door won't budge. О. ЕОД під забороною. Всім співробітникам та студентам Українського університету віднині будь-яка згадка про організацію ЕОД також відомої її символіку теперішніх та або колишніх членів та сповідування їхніх принципів є забороненим на території університету. Порушення цього правила буде каратися звільненням або виключенням з університету. Адміністрація отримала численні повідомлення щодо діяльності та пропаганди ЕОД під прикриттям та званої благодійності в стінах нашого університету та у всьому Окманті. Діяльність ЕОД досягла колосальних масштабів і є неприпустимою. Рада кураторів.
Я тебе зрозумів. Ну ти ж скоро вже відпустку, тому зустрінемося якось. По любасу. Hello, sir. Hello. Welcome to Oakmont University Department of Medicine. I'm Samuel. Charles Reed, private investigator. I have a few questions if you don't mind. You recognize this bottle? Maybe you could tell me what's inside. That's one of our lab bottles. We have a lot of them. As for what's inside, I'd need to run some tests. Could you do that for me? These tests aren't cheap. And the other day I could get right to it, but we're, somewhat hindered right now. What's up? Our lab is crawling with, well, creatures. Professor Westerbrook's research is a little unconventional, and something went wrong. Really wrong. So, if I do a little pest control for you, you'll run those tests for me. For free? Our budget is tight. You'd be helping the cause of science, Mr. Reed. Isn't that enough? Oh, I guess science could help itself. All right. Yes, you solve our problem, and I'll run the test for you. Off the books. Here's the key for the basement. Давайте полазимо, подивимось, що у нас тут. Так. Це що, патрони? Тупо патрони стоять, добрий день. Ага. Ні, то потім. The door won't budge. Завданька потім. Не хочу. Ось сюди залізти почекати. Мені треба набої, вся фігня. Ой, тут прям козирно. Дивіться, 11 пороху, ого. Тут прям ніфіга собі мені насипало, я вам так скажу. От я максимум набоїв собі зробив. Та ти що? Круто. Ще 5 гільз знайшов. Ля, я на лавці що сюди залетів, вам так покажу. Тут прям круто. Ну чого розбиратись з тими незрозумілими чудиками? Що там? Ай, боляче. Гівно. Я не можу більше патронів. Офігеть. О май. Журнал досліджень, частина перша. 2 березня. Нарешті отримав жовтий зразок. Ой, живий зразок, господи, перепрошую, живий зразок. Шкода, що він такий малий. Бойовики називають його красунчиком. Та я хочу дати йому справжнє ім'я. 3 березня. Цілу ніч приміряв різні імена до свого зразка. Я розпочав серію експериментів над цим створінням. Наразі воно проявляє надзвичайну резистентність до всіх наявних у мене отруйних речовин, а також до кислоти та електричного струму. Його верещання тим не менш вчуватиметься мені ще довго. 5 березня минулої ночі у мене було видіння. 1000 рук огорнули мене, мов ковдру, і я почув ім'я Стигійський жнивар. What kind of person would even touch this? Not to mention dissect it. О, нормально. Господи, що зразу галюнники мені? Ну можна без галюнників, будь ласка. Some serious equipment they've got here.
Oakmont University is clearly well funded. I wonder what would happen if I press this button. Should I or shouldn't I? Прикольно. О! Прикольно. Бачите цю монстряку? Журнал досліджень, частина 2, 10 березня. Тепер, коли я усунув ті недокучливі обмеження, ніхто не лізтиме в мої дослідження, а нарешті зможу спокійно працювати. Ще стільки всього невідомого. Зразок залишився живим навіть після того, як я видалив половину його внутрішніх органів. Неймовірно, я на межі біологічного прориву. 15 березня знайшов спосіб відновити тканини і навіть у того екземпляра, який помер кілька тижнів тому. Колосальний прорив. Які можливості, який потенціал? Може це вказує на певні риси, приховані в внутрішніх інших істот, і чого на світі не буває навіть у нас самих. Так, мені потрібно добровольці. Бляха, такого ми ще не бачили, блін. Я надіюсь, мені з ним тириться не треба буде. I'm glad this thing is dead. Why do they even keep it here? Не знаю. Ну він такий собі, типу. Не сильно довіру мені. Я надіюсь, що я все тут чекнув. Окей, погнали, вроді як все. Потрендим. Your lab is certified creature-free. Excellent, Mr. Reed. You've done us a great favor. Now we can get things up and running again. Your lab was, interesting. Running experiments on those creatures. What's up with that? Oh, they're fascinating, aren't they? Convincing evidence of new branches in the evolutionary tree. Can you blame us for taking an interest? Maybe not, but so much dead flesh down there, that's going to attract scavengers. Didn't you think about that? Yeah, well, no. We'll be more careful in the future. Your point's taken. Okay. I've done my part. Here's the bottle. Now you run those tests. Yes. Wait here. It shouldn't take long. We finished that analysis, sir. It's ricin. Ricin? A highly toxic poison extracted from castor beans. It's slow-acting, but absolutely fatal to humans. How can you tell if someone's been poisoned with ricin? The symptoms take several days to develop. At first, it's like a common cold. But over several days, well, it develops into hemorrhage, internal organ failure, and death. It's not a pleasant way to die. So, where do you get ricin? This isn't something you can pick up from a drugstore. About that. It is rare, but we have a certain amount of it here. For study, in our poison store. Or we did. I'm afraid that must be where it came from. The label had been tampered with, but it certainly looks like ours. Where did you find it? Crime scene. Someone was trying to poison a bunch of fish with it. This is horrible. I need to warn everyone in the university about this. There's some kind of cure for ricin? I'm afraid not. Once it's in your system, it's a death sentence. Who's got access to where the poison's stored? Only Professor Westerbrook has the key. His office is upstairs, right alongside Professor Cavendish's. Professor Westerbrook's not here, though. He's been sick for the last few days. Professor Cavendish is away as well, on vacation. Where do they live? I'm not sure, but probably somewhere in Advent. Most of the teaching staff live there. Wait, you don't think it was one of them?
I'm working on that. Can you let me upstairs? Well... all right. This is serious. I'll help you. Here's the key, but please don't disturb the professor's things. Can you fill me in on Ryson again? Of course. What do you need to know? I'll see you later. Так. Ого. Знову, та тут ще до того халява просто, дивіться. Халява. Так. Угу. Ладно, пофиг. Угу. The door won't budge. The door won't budge. These bottles look exactly the same as the one with the poison. This should be good enough to make a decent copy. Угу. Це Квендіш, да? Я так і думав, поняв, що це Квендіш. Квендіш. Ага, ось що ще. Нарешті, браття і сестри, закреслено занадто фамільярно. Мої співвітчизники американці. Закреслено, вони також американці. Громадяни Окмата, скільки ще ми терпітимемо цих рибомордих покидь. Закреслено, цих морських виродків. Закреслено, скільки ще ми терпітимемо це. Ці каєм забуті вилупки, що називають себе езотеричним орденом Дагона. Закреслено. Коротше, хтось типу щось там намагався, то його. На цьому челу, походу, не сильно подобаються ті чуваки. Прикольно. Ремонт. І що? Хе-хе. Ну. Окей, покої мислителя. Десь у пришесті. Десь у пришесті. Окей. Мені треба... мені треба information. Де я можу дізнатися інформацію про якогось чувака? Варіанти, друзі, є якісь?
Бо я хз, ну типу, почекай, де ми можемо? Типу, мерія, знаю, бібліотека навряд чи, це на що? Це Трогмарту не є, поліція навряд чи, можливо, тут щось. Якась information буде. По чубрику. Пришестя, ось тут. Я думаю, що там має щось бути. I'd like to know a bit more about your professors. What do you want to know? What can you tell me about Professor Cavendish? He's one of the most brilliant teachers we have here. A PhD at only 25. Just imagine. His biochemistry studies are second to none, worthy of a Nobel Prize. If he could complete his work. What's his problem? I don't know. There's some kind of family trouble. It's made him standoffish and irritable, and easily distracted. I hope he gets through whatever he's going through. We need his talent, especially in these dark times. I want to know more about Westerbrook. He's the head of our department. He's been here for, well, at least 30 years. He's one of the longest-serving staff we have. As you've already seen, he's particularly interested in the wild beast that recently appeared in our city. Yeah, that's quite the unique fauna you have there. I've no idea how he did it, but Mr. Throgmorton's men brought him live specimens for his research. He thinks he's on the verge of a breakthrough in evolutionary theory. A secret that, once revealed, will benefit all humankind. Some secret should stay buried, 6 feet under. You're not a man of science, are you? It's not about why. It's about what if. I'll see you later. Мені треба, коротше, information. Це що? Знак оклику. Це завданька якась чи що? А ну, господи. Щось паличку ось там мені. Можливо, це щось означає. Перший тепка тут поряд. По-друге. Тут є якась паличка. Це показує... А, ні, господи, то W, блін. Господи, ладно. Ну, все рівно я прибіг правильно. От бігаємо, напевно, я думаю, ось сюди десь. Десь сюди. Можливо, щось там якесь... Журналюги мені щось розкаже. Я просто хочу як дізнатися про цього інформейшн. Я сумніваюся, що можливо і в поліції щось там є, але я не знаю. Зараз сходимо сюди, потім в поліцію сходимо. Це в пошуках оці докази, блін, мене трошки харять, якщо чесно. Складно поясняти. О, долучив. Please, take anything. Хе-хе. Так, період, після повені. Знаменитості. Район. Пришестя. Ні. Just don't kill me. Знаю, походу поліцейський відділ. Можливо, там щось є, я не знаю. Як мені знайти того негідника? Почекайте, а може в бібліотеці, там типу якісь там тудим-судим. А го в бібліотеку, реально, го в бібліотеку. Він там якийсь там у нього цей же ж професор, вся фігня.
Блін, треба тут пошукати тепку. Ну, тепнемося поки сюди. Пробіжимося трішки. Я ж не думаю, що в мерії щось є. Я ще минулого разу теж не думав, що є в мерії. Чи сходить в мерію, чекнуть. Stop bothering me, newcomer. Ну да, це ця бабка кончена. Не, тут не. Поняла? Господи. Вот сюда. Да, точно. Я згадав, дякую, Віталій. Ми глянемо. Бігаємо, глянемо в бібліотеці. Точно, там з'являється значок. Згадав теж. О, тут є тепка, кстати. Ми тепку активуємо. Я вже поряд, до речі. Що ж ти помієш? Бачите, тут немає цього значка, значить, це не тут. Теж я можу дізнатися. Кого поліцейський відділок? Ну, по цього не буде, це мене стріляти. Стріляти почне. І тут ні. А теж я можу інформацію знайти, а? Тут нема значка, тут з'являвся раніше значок. Так, бібліотека ні, відділок ні. В тому в журналюгі я теж не пам'ятаю. Аптека навряд чи. Лікарня. Господи. Лікарня навряд чи. Мерія ні. Український університет. Може конкретно в ньому? Чуєте? Десь можна вже тепер можна зайти. Давайте зганяємо туди. Типу, блін, це якась дурня, реально. Де я можу просто дізнатися цю інформацію заради? Благо, що є тепки.
треба ось цей правий, цей корпус правий. Let's have it up, man. Можливо, All on тут є яка stage. Today інформація. only. Ось тут. Ремонт. І що? І що тепер? Що я не можу зайти тепер? Чи що? Сюди нельзя. В той корпус я заходив. Тут ж багато корпусів. Якийсь я з них заходив, якийсь ні. Я не впевнений, що там є якась інформейшн. Туди нельзя. Help me, please, please. Порозбігались такі. Злякались, втекли. Прикольно. Так, друзяки. А ну, включайте свої головешки і думайте, що тут треба робити, бо я їх херла не знаю. 18 годин це точно не про мене, типу. Тут я інформейшн ніяку не собрав. Треба сюди валити. Мерія ні. Де я можу ще дізнатися якусь інформейшн? Бібліотека ні. Це що? Рибний склад ОЕД, типу я там походу не все зібрав. Типу якісь докази. Мерії ти був? Та ніби був. Давайте сходимо ще разочок. Там я не звернув увагу, чи там горить ота штука. Поняв? Ну так смішно тікають. Давайте пошукаємо тут. О! Все, тут. Район. Проходження, реєстр. Записи працевлаштування. По-моєму, місцевий, да? О! Досьє на Джорджа Хавень. Господи, секунду.
Так, друзяки. Так, ім'я Джордж Траляля, коротше, дата народження, понятно. Місце проживання Окмут, Масачурен, центральна частина пришестя, будинок на вулиці Святого Михайла, між вулицею Карпентера та Конституції. Ага, все. Все. Найс. І це ми дізналися. Ну, Віталік, дякую тобі. Ти як завжди на висоті. Ого, йдемо туди. Степнемося. Так, з пришестя. А, ми ж зараз пришестя. Михайла. Між Конституцією та... Де? Між Карпентера та Конституцією. Ну, це десь тут виходить. Ні. Цей. Ну, давайте сюди ближче буде. Тепнемось. Летіли сюди. Please, help me! Please! Ага. Я на місці. Ага. Рідкий райончик, так, біля води. Терпіння. Опана. Ну, така квартирка потужна. Так, свої концерти починаються. Door won't budge. Секунду. Так. The door won't budge. And judging by the layer of dust on it, this ring hasn't been worn in a long time. So why keep it around? Серйозно. Навіщо її зберігати? Полюбляє читати книжки на туалет. Прикольно. О, сюди камеру встановлювати треба. Стоп-камера. Ліжко. Прикольно, прикольно, окей, ладно. Що за звук? Список фактів професора. Зазвичай Вестербрук обідає о 2:45. Купити не мила, Анна проводить весь час на рибному ринку. Вона не має довідатись про мене. Свіжий улов прибуває раз на 2 дні. 2 столових ложок на 1 ящик має вистачити. Вночі охоронець переважно перебуває на 2-му поверсі. Знайти спосіб, як вивести підозру від Вестербрука. Не хочу, щоб він постраждав. Не забудьте повернути пляшку до сховища. Вигадати план Б.
Ну, дивно, да? Так, звідси ми перейшли. Десь у нас, ага, ось тут. The door won't budge. О, май. Окей, ладно. A lot of fancy dresses locked away in a dark corner for a long time. I'm starting to smell some deep family trauma here. I loved you. I always loved you. А не здається, що цей чувак і Анна щось там мутили, ні? Тут в мене все готово, воно забито вже все під горло, так що так щось. Так, окей. Ну я все рівно не все щось знайшов. Тилка розбита. Гильзи валяються. Що за хрінь? Беріть, якщо хочете, це безкоштовно, безплатно. The door won't budge. Мені треба сюди якось дістатися, як? Я щось не зрозумів. Щось десь я провтикав. Щось десь я не знайшов. And judging by the layer of dust on it, this ring hasn't been worn in a long time. So why keep it around? Так, все понятно, то херня там понятно. Я ж все тут глянув, да? Ніби, ну да. Війна, драма, вся фігня. Що я не дочекав? Я щось не знаю. Я щось не знаю. Мені треба ключик. О. This Cavendish guy did an impressive investigation, and the EOD's in the center of all of it. Полювання в мушлях переросли в сутички між місцевими жителями та із місцевими причиною конфлікту стало зникнення сліпого жінок, у якому місцеві жителі звинуватили групу істмутців. Поліція продовжує розслідувати зникнення, але наразі справа залишається нерозкритою. За попередньою інформацією стало відомо, що в будинку більшості жертв було виявлено рибну луску та морські водорості, що ймовірно і спричинило чубанину. Чубанина? Не знаю. Пішов і не повернувся. Кількість зниклих безвісти в Окматі продовжує зростати. Мешканці міста б'ють на сполох. Переважна більшість випадків зникнення трапилася в мушлях, гавані спасіння та Хмуртичній затоці. Капітан Окманської поліції Калеб Лайонс закликає повідомляти з слідству будь-яку інформацію, що стосується цієї справи. У нас є всі підстави стверджувати, що організація ЕОД, яка нещодавно набула великої популярності серед біднілих верств населення, певним чином причесна до зникнення. Схоже, що більшість жертв були членами цієї організації або ж отримували допомогу від неї. Ми просимо всіх, хто володіє будь-якою інформацією, звертатись до нас. Окманський вісник
застерігає своїх читачів уникати в контактів із підозрілими зайдами, особливо із смільцями, а також не виходити на вулицю ввечері. Бережіть себе. Окей, все. Так, йдемо тепер розставляти. You will never understand our cause. My child is blessed by the sea. I'm leaving you, George. Ага. Раз, два, три. На горі не знаю, що є чи ні. George, I can't live like this anymore. There's something I have to tell you. I don't care what your damn EOD cult demands, Anna! I thought the child was mine! Mine! Okay, let's see what we have here. I don't care! George, I can't. You will never understand our cause. My child is blessed by the sea. I'm leaving you, George. Ні. Секунду. Давайте George? так. I don't care what your... You will never understand our cause. My child is blessed by Це the не зрозумів sea. мій характер, чесно. I'm leaving you, George. George Cavendish. He had a wife named Ну, Anna. завагітіла She had a не від baby. нього. Дитина It's була not благословена his, морем і but її blessed хотів by забрати, the але sea через and claimed by це the вони EOD. розійшлись. This caused their split. Who are you? What are you doing here? Calm down. The name's Charles Reed. I'm a private investigator. Right now, you look like someone who's breaking into my house. A burglar. Explain yourself. No, Cavendish. Time for you to do some explaining. Care to tell me why you poisoned the fish at the EOD warehouse? And you better not lie to me. Oh, sorry. Is this making you angry? Yeah, two can play at that game, and believe me, I've got plenty of anger for the both of us. How dare you? I'm only going to ask politely once. Then my gun will do the talking. Fine. Fine. Yes, it was me. But I had a good reason to do it. It all comes back to Anna. What's Anna got to do with all this? As you might have already gleaned, she was my wife. Uh-huh. Yeah, it all starts to come together now. The EOD robbed me of her. It all started with the free fish. We were all short on food at the time, and then they hooked her with their nonsense about the benevolent sea and greater good. I looked past it for some time, but then... She became pregnant. Yes. At first, I was over the moon. But then one day she came to me, that snake, and told me that the child was not mine. She said it was blessed by the sea, that it was demanded by the EOD. Doomed take them!
I couldn't stand it. I just couldn't. Oh, this should be fun. What's your good reason for poisoning innocent people? You know the EOD are feeding the hungry, don't you? No, that's exactly the problem. They're not doing it out of charity. They do it to spread their influence and recruit new members. Some of those initiates, as they call them, vanish without a trace. And not just them, they kidnap ordinary folks too. And poisoning the fish would prevent this. How? Oh, you see, not everyone in this city believes in the EOD yet. They have opposition among the citizens, both rich and poor. A rumor of the EOD's fish being poisonous and several incidents would be enough to undermine the EOD by sparking fear and mistrust. Ой, господи, They're переключив resourceful, випадково. those sons of hagfish. They maintain a squeaky clean image, and Kay, they're good at it. I tried going to the police. They were no help at all. And I'm not suicidal enough to make it public and take them to court. What did she mean? Blessed by the sea. What do you think is the cause of Innsmouth syndrome in people? Living in Innsmouth? That K-forsaken place has nothing to do with it. It comes from breeding with monsters. These sea creatures they call Deep Ones. They take our women and they spoil them with their seed. Then they give birth to degenerate fish-faced offspring. Where did you learn all of this? This information about the EOD? After Anna left, I had nothing. But I did have a lot of time to research Innsmouthers, the EOD, and the story behind them. It is an old and powerful organization. They appeared back in the mid-19th century in Innsmouth, and the first people with the Innsmouth syndrome started showing up around that same time. Ah, perhaps not coincidentally. Ah, of course not. And the EOD is immensely rich. The sudden rise to power of the Blackwood family happened right after they joined them. So what's your next move? I was interrupted and couldn't finish my task. The EOD received a fresh haul of fish, but now they're on alert and raised their guard. I understand I'm in no position to ask. But after reviewing all the facts I've presented to you, Mr. Reed, would you agree to help me? Keep talking. Now what is it you want from me? Poison the rest of the fish. It's spreading, but it's not enough. The EOD trusts you enough to deal with me, so it should be simple for you. My agent inside the EOD reports that they've just received a fresh haul. That's your target. Що робити? Троїть рибу таке собі, несерйозно, як ми по мені. Скажете. Давайте, пишіть, друзяки. Перший, хто напише, то і так і зроблю. Давайте, на протязі там 30 секунд. І тоді я вибиратиму. Та хай за що робити. Типу. І ти троїть, блін, таке собі, а типу, вроді чел, що там і старається, типу реально ту фігню якусь страждають ті чуваки. І одіють її, бляха-муха. Ну, і я про що? Короче, я тебе поняв, Віталік. You're a madman, Cavendish. You're willing to let innocent people suffer and die just to get revenge on your ex-wife. No, this madness has to stop. And I'm gonna put an end to it right now. Oh, no, no. You don't understand.
бля, бачите, як він манцив. Але він мені дав інформацію, тому тепер я володію інформацією. Все, найс. Ага. Да. Типу то. Так. Що мені покої мислителя? Мене там ніхера ж нема. Мене ж все ж зроблено. Покої мислителя. Ладно, поки. Де наша тут тепочка? Найближче. Ось тут. Тепнуся на ринок. Да, так кралечка, звісно, цей на мій костюмчик повелась гарненько, так? І по-любому голову дурить мені, вона ж там банда така, типу, треба з нею розібратися. По-любому голову дурить, а ми такі чоловіки ведемося на таких гарненьких дамочок. Вони нам голову кудрять. Ринок. Мені ще на ринку треба якісь докази зібрати, типу, я не все зробив. У мене горить білим. Лупа. Господи, де ним там бігти, я вже не пам'ятаю. До цієї риби. Господи, я вже забуду ця риба. А, сюди. Тут ще якісь докази, не бачите, що мені треба щось там зробити, коротше. Ні, почекайте, я ж не туди побіг. Чого я сюди побігав взагалі? Це що? А, це рибний склад. Точно. Я на рибному складі щось не все знайшов, я стоїть тепнувся якось бенека. Як на нього там заходив, не пам'ятаєте, ні? Це, по-моєму. Да. Я там типу не все знайшов. А все, нельзя. Вже все. Та я херню туди тепнувся. Вже нельзя туди йти. А, в мене ж ключа немає. Ну і все. Хе-хе. Злякав чувака.
Eagle and teen! О, нічого валяться. Так, коротше, тут типу я не туди полетів. Нам треба он сюди. Віддячить і завалиш. Ну да, можна і так. Ха, чувак реагує. Чел. Типу він став таким. Ну ладно так. Fish? Fresh fish? Феш. I found the poisoner and dealt with him. He won't be bothering you anymore. See, bless you, Charlie. That's great news. Who was it? Well, see, now that's the interesting part. It was your ex-husband, George Cavendish. Oh. Hello, Dematic. Well, that son of a rotten shark finally got what was coming to him. Good riddance. Still, it's strange. I never thought he'd have the guts to do something like this. He was always a pushover. You're taking this remarkably well for a woman who just found out her ex-husband was a poisoner. He's nobody to me. The EOD is my family now. We serve a higher purpose than he could ever grasp. My life finally has meaning. You've done us both a huge favor by relieving him of the burden of his miserable existence. Well done, Charlie. Це Сім Сіті, я типу цей детектив, і тут треба розслідувати всякі штуки-дрюки, виконувати завданьки, бігати. Побічні завданьки, основні типу місії. Ось я виконав завданьку, зараз маю отримати винагороду. All right. No more messing around. Get me in touch with your Grand Poobah or whoever's in charge, now. Easy there, Charlie. I'm a woman of my word. Go to the basement of the fish market. It's nearby. You'll find an innsmouther there by the name of Maurice. Tell him I've sent you. You'll get your answers. About time. Ну що покої мислителя, мене тут вже нічого нема. О! Справи. А це костюмчик такий, типу, це скінчик такий взяв. Ага, ну і підвал десь я тут знаходив. Підвалі десь є, ось. Все тут забито. Окей. От так, от мене хотіли перестріляти. Я знав, що цій бабі не довіряти. Поняли? Я знав, що їй не можна довіряти. Мудак. Йо-моє, скільки людей вбили, йо.
При виході ламає кабіну, да? Так і буде щас. Ну так вона не це є. Не то його. Не зробила ніфіга, тут не віддячила ніяк. Так як вона говорила. Що мені каже справи? Записка до Моріса, вбий його. Це був я, і вони мене вбити хотіли. А, курва, все, габели всім, блин. Де ви, курва? Я йду сюди. What a drac. Вона мене побачила. Hey, Mr. Reed. Do I know you, buddy? Not yet, but I know you. I also know you're looking for a particular lady. My name's Fred. You're looking for Professor Doe, ain't that right? The scientist the Order kidnapped. I think we can help each other. How do you mean? You know where she is? Slow down, buddy. Helping each other is not the same as let me just tell you everything. What is this order you mentioned? Yeah. You don't know, do you? EOD. It really stands for the Esoteric Order of Dagon. Dagon. An old being from the depths of the sea. In books, they show him as a monstrous amphibian. The Innsmouthers worship him as a god. And of course, they make sacrifices to him. In blood. Well, it's not like I have options. I gotta find the scientist. Now, what's the price? Believe me, I'll be glad to help you find her. But I need a little help first. Yeah, I figured. You've seen some of the city now, am I right? You've in England what's coming? I want out of the Order and the city before it hits. Trouble is, it's much easier to get into the Order than to leave. Give the slightest hint of it, you've signed your death warrant. I need somebody to get me out of the city on the quiet. And that's not an easy thing these days, my friend. I've no idea how to help you with that. Ain't you a detective? There are people in the city, smugglers, who know what to do. Find them. That's how you can help. See, I've heard whispers about ads in the newspaper. A new ad every week, talking about Salvation Harbor. Maybe start there. All right, fine. I'll look into it. But your lead on the professor had better be worth it. I know where they've got her. I can get you there. You just find me a way out fast, or I might be too dead to be any use to you. Може бути занадто мертвим. Ну, якби да. Угу. Бляха, вона звалила, курва, де до? Ти мені винна. Вона мені винна. Йоп, дрипся. Що за хрень? Вони звалили нахер. О, курва. Ти хто такий? Ну так. Вали ось сюди. Довжу своє розслідування, я можу розповісти обрати Мортому про те, що я дізнався про ЕОД та Оріє Доу. Він чекає на мене у своєму маєтку в Старій Діброві. Угу. Мені треба, значить, коротше, потрендіти з цим. Стара Діброва. Понятно. Я говорив, що та човіха мутна. Занадто вона була люблязна до мене. Але да, типу, труїти тих чуваків теж не варік. Але прикиньте, якби я погодився труїти... І що було б далі? Оце ми не дізнаємося. Цього ми не дізнаємося. От, вже поменшило всього. Ля.
I know who's behind Professor Doe's kidnapping. It's an organization called the Esoteric Order of Dagon. Most of them stick to the fish market, but they seem to have agents everywhere. Even the university. I knew there was something fishy about the EOD, the den of those filthy Innsmouthers. I'll tear it to the ground. Are you using this as an opportunity to make an example of the Innsmouthers? Because most of the EOD members I've met were locals, and for what it's worth, the only Innsmouther I spoke to was a nice guy. You want to examine your prejudice. Are you calling me a bigot, Reed? Robert, listen. Something needs to change. You holding a grudge against Innsmouthers ain't making anything better for anyone. Those who fan the flames of hatred always end up burnt in the end. They killed my son, for Kay's sake! I know. But what did you do to prevent it? You made yourself their enemy instead of helping them. What did you expect would happen? You chose to brand them newcomers and leave them to suffer just like you did with me. The only difference is that I'm useful to you. No wonder desperate Innsmouthers would seek refuge from a radical organization like the EOD. They had nowhere else to turn. I shall think about what you've said. Back to business. I'll continue my search for Professor Doe. I have a promising lead. You have anything else to tell me? Your task remains the same. Find Harriet and bring her back. You say we are dealing with an entire organization? Well, I have something for you that might help our cause should things take a turn. Now leave. I've heard enough from you. Дробовик. Дробовик. Що за гра? Це, коротше, місцевий, коротше, якийсь там олігарх, типу того. Бандюк, голова бандюків, голова організації, однієї з організацій. Найс, почекайте, спорядження, у мене є дробовик. Ми дійшли до цього, що ми маємо дробовик. Круто. Найс, мені подобається. Те, що ми маємо дробовик. Але ми маємо... Ага, ось так. Все, найс. Але, блін, дохіра на нього треба витрачати, типу. Так, по завданькам. Фред сказав, що знає, де отримав професорку, очільницю трарян. Він не скаже мені, де вона, допоки я не організую йому безпечну втечу з міста. Фред запропонував звернути до місцевої ватаги контрабандистів. Він вважає, що контрабандисти таємно спілкуються за допомогою рекламних оголошень щодо гавані спасіння в місцевій газеті. Найвірніше, що нове повідомлення з'являється щотижня. Та мені треба, коротше, в газету. Де буде завтра, що цей дружик, друзі, ті, хто не підписані на мій телеграм чи дискорд, залітайте туди. Я там кожного дня стараюсь повідомляти, коли деякий стрім і коли там відміняється якийсь стрім. Типу я ж це все пишу. Це є. Завтра буде стрім по ТВД. Завтра я зроблю, скоріше за все, так як я вчора не провів стрім, завтра буде безкоштовні замовлення. Тому залітайте. Десь також десь о 19:00 плюс-мінус буде стрім. Я ніяк не можу відос закінчити, блін, через добу працюю і знову починаю через добу працювати. Ну це зараз на 3 дні виходить, але я стомлений, якщо чесно, так, що капець після минулої зміни, блін. Так, ось тут.
Ну тут я ніхера не шарю. Ну давайте. Прості місцяни. Оголошення. Господи, де вони коли зарили? Гавань спасіння. Ні. Оголошення, да, має бути оголошення. Окей, давайте тоді. Ось так. О! Настав час провести беззубого Боба в останню путь. Цього разу до шинку. 7 дубів, що на заході на гавані спасіння. На перехресті вулиці Тихобережної та спасіння. Тихобережне спасіння. Окей. О, десь сюди мені треба. Тепку ми можемо зробити, звісно ж. Даємо списати, робимо тепку. А там ще має бути тепка по-любому в тому місці. Ми по-любому прийдемо, пошукаємо. Західна частина по-любому десь має бути телепорт якийсь. Extra. Ну так, давайте прямо там перепливемо. Buy a paper, mister? I will remember thee well. По-моєму, ми були, да? Ну да, тут така скринь була, не цікаво є щось. А, це тут чел цей повісився, точно. Точно. А, я зрос. По максимуму. Окей, ми не будемо поки нічого тратити. Зараз направо. Лівіше. Ми просто прямо. Шукаємо плюс тепку, о, є тепка. Ринок 7 дубів. А, сюди надо. It's you, the man who made the boss blow a gasket. Caleb never thought a newcomer would make him look such a fool to Mr. Throgmorton. It's not my fault you guys didn't check the warehouse. I know. No hard feelings, pal. Impressive work finding the killer. Maybe you can help me with another one. The name's Sam Shaw. Take your drink and let's talk. Didn't I hear something about a
prohibition? Of course. This place merely sells juice. Old fermented grape juice. A tonic for your health. So, how about that business? We can talk, but I don't work for free. I know. Still, the task is simple, so I can't offer a lot. I just need a few photos of crime scenes. What do you say? You're the police officer. Why can't you take the photos yourself? The cases fell to other detectives, but they've let them slip through the cracks. I can't go behind the backs, but an outsider... Tell me where to find the bodies. Here are 3 file cards with names and addresses. Bring me photos of the victims, then I can start to get this moving again. I'll be waiting upstairs for those 3 photos. Please, try to be discreet in this matter. Take care. Ще одна побічна задонька на next stream. Найс. Ладно. Don't do that again. Щось є цікаво поживитись. Ні. Одна риба. А зверху. Ніхера нема. Якась квітка. Прикол. Окей. Якось так збоку на Кіру Найден змахує чоловіка. Окей, мені сюди. A little bird told me there are people in Oakmont who can help me leave town. Maybe, maybe not. What makes you think I know anything? I've heard they're having a wake for Toothless Bob here. That may be true, but I don't know you from Adam. Prove you ain't some gumshoe. Actions speak louder than words. Maybe I can prove myself by helping you out with something. Solving problems is my specialty. Okay. What about a little favor? Nothing fancy, don't worry. I expected a package to be delivered ages ago, but the courier still hasn't shown. Find out what's taking him so long. Here's the address. Got it. One more thing. If you don't find him, bring the package back, will ya? It's a crate full of the water of life, if you catch my drift. Bye. Бляха. Так, мені треба Леві Кофіна, неподалік його перехрестя з проспектом Марша у західній частині Хмуротишної затоки. Хмуротишна затока. Західна частина. Так. Десь ось сюди мені треба. Так, з Марша, правильно? На Марша. І тут що це потім уже. Ну, тепатись. Угу. Так буде найшвидше. Перепливемо і все.
Відійде такий з паличкою йде, такий палку кинув і тікай. І побігали. Так, вони ходять один перед цей. Притворяються, що там болить. Просто прямо перепливи. Ой, бляха, тут ця є заражена зона, зараза. Херова. Оце херово. Можна тут якось пройти? Окей. Ти можна якось зібратися взагалі? Що, ні? А, ось так можна. Точно. Короче, тут заражена зона, мені треба пробігти наліво. Найс. Зарядження. Почекай. Ага, ось сюди мені треба. Ось дробовичок візьмемо. Ну, багато пострілів треба зробити. Угу. Та-да. Ну, якось не сильно вигідно. І, звісно, я, можливо, мазав там. Але ладно. Так. Десь там на початку набої були. А це аптечка взагалі.
Капець. Бачите, ну, дуже дорого набій коштує його зробити. По суті, я витратив скільки? 4 постріли. Пору гільза. Пору гільза. Ого, в підвал. Ага. Там хтось є, непонятне діло. Так просто це не буває. До початку ми сюди ще сходимо. The blood's almost dry. Кров майже висохла. Давайте повернемо. Empty, but reeks of gasoline. Порожня, але це не бензина. I've seen ashes like this before. Well, that's one way to get rid of a corpse. Можливо, то чел, до речі, той, якого я шукаю. Та йомий! Та я мазила. Left by something heavy with wheels. Ящики віскі. ХОЧЕШ Злякати. Ага, події, ну понятно. Drock! Whose idea was it to hide the crates in such a stupid way? No mercy, boys. He's been asking for this. Get rid of him. Leave nothing but ashes. Understood? Заради віскі? Боже, кончені люди. You're done, kid. Someone talks to the cops behind my back. Their history. Get him, boys. Time to figure this out. You're done, kid. No mercy, boys. Get rid of him. Leave nothing but ashes. Understood? Drock! Whose idea was it to hide the crates in such a stupid way? Ні. Ладно. Drock! Так. Whose idea? You're done, kid. No mercy, boys. Get rid of him. Leave nothing but ashes. Understood? Someone was looking for a crate here and was brutally killed. The crew that did it were headed up by a guy in a wheelchair. Mm-hmm. Mm-hmm. Я все дивився. Я все бачив. Тепер всі докази я зібрав. Не біда. Ніби так.
Так. На другому поверсі ми були, да. Окей. А, це не то, поняв. Угу. Так, треба повернутися назад. Назад. Стоп, а де я взагалі був? Я вже чесно забув, де я був. Такс. Я був в гавані спасіння десь, почекайте. А, ось тут я був в цьому шинок 7 добів, все, згадав. Ось тут я був. Де десь шинок? А, прям курсно. Well, I found your courier. I hate to break it to you, but he's dead. Someone didn't like him talking to the cops, and, well, they made it pretty savage. Oh, okay, I'm dead. He might think I was in on it. He? Who's he? The boss. Is there anything I can do to help? Nay, I'll handle it. But take my advice. The boss is the only man who can arrange a bon voyage. Don't do anything to make him unhappy. There, on newcomer. Here's the note with your instructions. Beyond that, you're on your own. Okay, thanks. Here's your water of life. Shh, keep it down, pal. Not too shabby, newcomer. You deserve a reward for this. Bye. Окей. На проспекті на півдні гавань спасіння. Гавань спасіння. Такс. Так, Млиновий проспект. Спасіння, Млиновий проспект. Господи, це гавань спасіння. А, ось тут. Рівні. Так. Це між Млиновий проспект. Як там звучало? Спрутовим проспектом та Шкіперною вулицею. Супротивним. Ну, десь тут, коротше. Десь мені треба сюди.
Блін, мені треба плести, коротше. Прийти до цієї і плести. До лодки і плести. Поняв, лодка у мене ось тут. І назад. Ось так. Так. Ага. Назад десь. Почекай, куди мені це? А, ось так. А, все, зразу. Окей. Тепер мені треба просто постійно праворуч. А потім різко ліворуч. Окей. А, не стільки праворуч, я поняв. Завданьки будуть. Можна транспортуватись там. Різко ліворуч, а потім праворуч. І оце десь тут, коротше. Hey, fella. What do you do when you see a dog? Pet it or kick it away? I'd kill it, because the dog's rabid. Right you are. You're a new one, huh? Come with us. Just take me to your boss. I'd have broken all your bones, fella, if Papa Brute hadn't put you off limits. Just calm down. No need for violence. Who are you, and what the drock do you want? And let's be quick about it, kid. I don't have the whole damn day. Let's just say I'm a private detective and leave it at that. Cocky, ain't you? So be it, kid. I have a pretty good idea who you might be. You were working for Throgmorton, right? So, what do you want? I want to smuggle a man out of the city. A lot of people want to leave Oakmont, kid. Few ever succeed. It won't be easy. And, like everything in life that's worthwhile, it won't be cheap. So, what's it gonna cost me? Normally, I wouldn't do drock for a newcomer. But you're doing business with that old ape-lover Throgmorton. I think that's interesting. That tells me you're worth something, kid. Now, I have a job needs doing, but it needs to stay between the two of us. Guess I have no choice. So, what do I need to do? First things first. My name's Brutus Carpenter, rightful head of the Carpenter family. Second thing, someone tried to kill me a week ago. You're not asking me to track them down and kill them.
are you? No, kid. I've got hatchet men if I need them. And I don't want to kill them anyway. I just want to know who was gunning for me and why. Yeah, I know how it sounds. But after I almost died, I realized that being a hard case isn't the only option. I want to try to do things differently. All right, color me interested. How did this all happen? I woke up in the crematorium inside a rolled-up carpet. I had this tag on my toe like some cadaver, and I was covered in this weird rancid slime. I managed to get myself out of there. But what I saw once I got home made me think I had a screw loose. And? What did you see? Me, kid. Some palooka wearing my face and walking out my front door like all was well with the world. So I decided to get out and hole up here. Gathered a small company and pulled myself together. What was your last memory before the crematorium? I can remember clearly a dinner I had a week before the incident. After that, yeah, only bits and pieces. I remember writing something in my diary. I don't recall what, except it was important. Those notes could tell us how it all started. And I suppose that diary's still in your manor. Exactly, kid. In a strongbox in my room. You have my permission to crack it if it's necessary. I'll write you the address. You must have tried to do something about this imposter already. Of course I did, kid. I wouldn't be asking for your help if this was just a walk in the park. My people said they killed that other me. It didn't change a thing. I guess they got the wrong guy. Any thoughts on who'd want to do this to you? It must be someone close to me, so I can't trust anyone. I haven't even contacted my son Graham. Normally I'd get him to solve this. I'm vulnerable now. I can't risk exposing myself. Another good reason to bring in an independent contractor. So where would I find the city's crematorium? Of course you don't know. You're a newcomer after all. Here's the address. I got it. You mentioned your son, Graham. Can you tell me more about him? Graham? Why would you care? He has nothing to do with this. You sound pretty sure about that. Of course. Graham is too honest. And since the end of the war, he turned into a real bleeding heart. It's become a bit of a headache, actually. Of course, we've had our differences, especially about the family business, but he would never hurt a fly, let alone me. It appears you're quite capable of standing without aid. So why the wheelchair? Does your curiosity always beat out your courtesy? I'll tell you if it makes you happy. I'm old. Some days I feel tired. This wheelchair, unlike many people, has never crossed me. So I know I can count on it if I need to. Goodbye. Прикольно. Це все діло я заднім кажу, окей. В підвалі. В підвалі щось можу. О, тут челік. Дійсно мене не кокнуть. Тут ще якийсь є підвал. Щось. Підвал в підвалі.
You like it here, newcomer? Well, get used to it. No one leaves Oakmont Ні, nowadays. це перший поверх якраз. A little blackmail, a little larceny, a worthwhile scrap or two. Just like the old days. Yeah, top marks for quantity, but so much for quality. Even my gear's in better shape. Whoa, what gives? Тут щось я маю побачити. Мейбі це буде потім. А ні. We gotta dump this garbage. Papa Brute will be here any minute. Ніхера не поняв. Він ж мені там казав. We gotta dump this garbage. Papa Brute will be here any minute. Ну, когось, коротше, кокнув тут. Ну, на кров, типу. The blood dried not too long ago. Це, коротше, щось потім буде. Та, типа, не зараз. This stain's almost gone. I can't imagine it ended well for whoever lost all this blood. Щось. Це завданька якась потім буде, я вже її тепер вирішую. Ну, клас. Ладно. Покоїмось на це. Угу. Джек Уайт. Ага. Погнали в крематорій. Я думаю. Саме з крематорії, що розташований на цвинтарі на розі вулиці Війна та Філіпса в південній частині Очеретяної Височини. Він був... Ага. Вейн Філіпс. Тепка. Так, я думаю, там потім буде. Там всі докази будуть збиратися потім. Думаю, сюди ще будемо повертатися і не раз. Ну, можливо, раз. Очеретяна. А де? Там південна частина, господи. Південна частина. Вейн Філіпс. Ну і де воно? Очеретяна. На розі Вейна і Філіпса. Це східна частина.
Це більш центр. А, ось. Ось сюди нам треба. Окей, а тепатися можемо сюди. А як куди добратися, почекайте. А, ну нам треба плести, тільки плести. А тут десь. Я так поняв, що це крематорій. Крематорій. Добрий день. Ага. Перший поверх морг, перший. Другий підземний поверх. Ага, є спрос, окей. Другий поверх, а на другий поверх я підняти не проти. Йом. На другий поверх, окей, питань немає. Це морг. Ну давай полазимо. Давайте нічого цікавого. Можливо, щось знайду собі. Пружинку знайшов і порох знайшов. Реєстр крематорію. Минулий тиждень на зміні Джеймс Уоррен. Список померлих. 7 нерозпізнаних тіл кремовано. Гус кремовано. Кол в черзі на кремацію. Блек в черзі на кремацію. Джейк Вайт в черзі на кремацію терміново. Джейк Вайт. Поточний тиждень на зміні інтерв'юля. На лікарняному минулого тижня список померлих до 6 нерозпізнаних тіл. І Джейн кремовано. Джейк Вайт терміново. Угу. Ключ від крематорію, реєстр, вся фігня. Найс. Сьогодні я рано зачинився і пішов додому, ключ лежить на столі. Ага. Вранці я чув жахачвар внизу кладовища, будьте обережні. Ё-моё. Ugh, what a stench. І тут уже ці жахачвари лазять. And judging by the dried blood and the dent on this shovel, it was used as a weapon. Whoever held this poker has got to be covered in slime.
Someone tried to wash the stain out, but it's still slimy. Ugh, and stinks. Ah, it reeks to high heaven. What is this stuff? Раз, два, три. I need to get out of here before he comes round. What by the Engels is going on? Where am I? А, і зверху ще є. Поняв? Another one for you. Burn him first chance you get. It's urgent. Let's get a handle on what actually happened here. Ніхера не поняв. Це його типу привезли, окей. А по башки хто стукнув? Another one for you. Burn him first chance you get. Так, вони його несуть, окей. Підвал. Окей, хай це буде 2. Це буде 3. I need to get out of here before he comes round. Напевно 4, не What by знаю. the Engels is going on? Where am I? Ні. Чи почекай. Почекай. Щас, оце 1, ото 2. Оце останній ось тут. Another one for you. Burn him first chance you get. It's urgent. What by the Engels is going on? Where am I? Отак, напевно. I need to get out of here before he comes round. Brutus was brought in by some group who had to deal with the crematorium worker. So, Brutus woke up, knocked the guy out cold, and escaped. І докази. Тут тепер треба в лікарню, по-перше, дути. А по-друге, треба йти ще де живе оцей чувак. Надо поки в лікарню, я думаю, да? Потрендим. Ладно, попливли поки що до цього. Попливли.
пофіг, коли так. Направо повернемо, трохи пробіжимося. Йо-моє, це падає. Прямо. Прямо треба в лікарню дізнатись про того чувака з травмою башки. Потім вже змотаємося в цей. Час вже скоро вже закінчити треба. Ну, коротше, зараз розберемося, що ми зробимо, що ми не зробимо. Так, нам треба лікарню. Ух. Психіатрія, нам треба сюди. Be safe. We don't have any free beds left. Так, з району. То у нас іде що? Господи, який то цей район. Очеретяна. Район Очеретяна. Відділення. Ну, хірургія, думаю. Ви думаєте так? Ні. А, почекайте. О, ось тут, все правильно. Невідкладного. Ну. Так и что за хрень? Я же не понял. Ой, секунду. Я ж тупанув. То не там. Де ж вони там травму той отримав? Це в Очеретяну потім по чим чекував. Господи. А ні, все правильно. Він в крематорії отримав травму. Ну так я ніхера не поняв, мені тут треба інформація, точно. Мені треба інформація по пацієнту. Окей, після повені. Давайте так. І так, ні. О, а так є. Чоловік 35 років, місцевий, місце роботи крематорій, діагноз, травма голови, струс мозку, лікування госпіталізований, другий поверх, Української лікарні Святої Марії. Другий поверх. Спасибо. Я міг би й так піти, пошукати його, потрендіть з ним. Так, щелк іде. Ой, ти положив, що в тебе є? Порох, скелетний набій, раз. Так. Джеймс Уоррен. You're James Warren, right? Hey, that's me.
What do you want? I'm sick, can't you see? A week ago, a group of people brought an unconscious man to the crematorium. I need to know who those people were. What makes you think I'd know that? You were supposed to cremate a man listed as Jack White. He escaped, and now he wants to know what's going on. So tell me, who paid you to burn a man alive? How do you know about White? I talked to him. I need names, Warren. I can't. I say anything. I'm toast. They'll certainly kill you if they find out Jack White is still alive. I can arrange that. No, please. No, I didn't ask their names. They're priests, but they ain't from St. Michael's Church, that's for sure. They were talking about the Lord of the Woods or something. Maybe from an old Oakmont church? That's all I know, I swear. Where can I find this church? I don't know. Some things in this Borg are best left alone. It's not much, but thanks. Wasn't that hard after all, was it? You got what you came for. Now leave me be. Да. Да. Священники нинче. Не ті пішли. Тобто мені, крім ось цього, нічого більш не треба, виходить. Крім ось цього. Окей, думав, там якщо якусь церкву треба передуть. Окей, Стара Діброва, Золотомоста між Столітнім проспектом і Підгірною вулицею. Південна частина Старої Діброви. Золотомоста. Десь ось тут, я так зрос. Підгірна і Столітній, правильно? Чи як там говорилося? Між Столітнім та Підгірною вулицею. Ну да, там мені й треба. Ось сюди. Тепнутися можемо от сюди. В принципі, нормально. Полетіли. Де мій будинок? Мені треба знайти будинок, цей клятий. Десь тут. Мейбі ото. Крутецький оцей будинок, я думаю, це він. Hey, you. No loitering. Only workers are permitted on the premises. I'm looking for work. I heard you might have a job. Sure.
There's a sack of potatoes in the basement of the manor. Go get it. Bring it here, okay? Got it. Get a move on then. I could use some supplies, if you can spare them, that is. Here. Take some medicine. Thanks. You're welcome. You're handing out supplies for free. That seems awful charitable. Mr. Carpenter is a pillar of our community, generously donating half of our supplies to the people of Oakmont in their time of need. Bye. Окей. Пошаримося, що тут є. Давай чим поживитись. То підвал. А то погнали підвал. Спорядження. О, уміння. У мене 2 уміння є. Так, давайте. Що у нас тут? Давайте. Це що? А це гвинтівка. Окей. Спорядження можемо ще приготувати. 2 набої, ну мана. Гільзи. Найс. О, там ще є щось. Можна спуститись. Стільки всього. So, where are the potatoes? Хтось украв картоплю. Ah, please, friend. Don't take away my food. Your food? This is stolen. This sack was meant to go to the hungry. We are the hungry, mister. Me and my family. I have 5 children to feed and nothing to feed them with. Oh, look, we'll starve to death without it. Have a heart. I don't get it. You can have food for free. The carpenters are distributing it. So why steal? They'd only give me 1 portion. Even though I told them that my wife and kids are too weak to get here. Don't worry, I get it. Look, hang on to the sack for now. I'll try to work something out for you, okay? Oh, thank you, mister. K bless you. You're a lifesaver.
Just don't go anywhere. I'll be back soon. Де цей клятий вхід, блін? Да, я ще положу. Угу. Тут, короче, не пройти. Окей. Not so fast, newcomer. You ain't going upstairs unless the boss calls for you. And I don't see that happening. Не зрос. Почекай, ладно. There's a minor issue. What? What issue? Well, the sack was stolen by one of your workers. I tracked him down so he's not going anywhere, but I'm trying to decide what to do with him. Damn thieves. Man, take them. I'm sure your boss would want to know about it, but I can see you're pretty busy. Tell you what, I'll go talk to him for you. You're right. I'm needed here. Vera, go see Mr. Graham Carpenter and report the incident. He's upstairs. Негідники не хотіли пускати. Ну, окей. Так, чо? Чо? Ага. Це цей бос. А тут чо? The door won't. Десь у будинку. Ага. Полетіли дальше. This has been empty for years. Seems someone believes eternal life comes in a bottle. Huh. Now, weren't you the one who called Robert an ape lover, Brutus? Brutus Carpenter, I presume. Yes, that's right. Did you bring me something to eat? I'm very hungry. No, sorry. Ah, well, move on then. Bye. Yeah, you don't get these for staying in your foxhole.
Дорогий Греме, мені було дуже приємно читати твого останнього листа, особливо я ціную твою турботу про мене. Я хочу ще раз подякувати тобі за те, що ти врятував моє життя і в битві. Мені дуже прикро бачити, що сталося з твоїм лицем. Ти міг покинути мене помирати, але ти не дав мені загинути. Я твій вічний боржник. Секунду. Так. Окей. Forgive me, Father, for I have sinned. Що це нахер? I've seen this face before. А я не пам'ятаю. І давай потрендим з цим челом. Mr. Carpenter? Yes, Graham Carpenter. How can I help? One of your workers is a thief. Stole a sack of potatoes. Oh. I do hope my people haven't taken it into their own hands. Not yet. Is there a way to solve this peacefully? The guy has a hungry family. That's why he stole. I won't punish a man for trying to feed his family. Why didn't he simply ask me for more food? Tell him he can keep what he stole. If he needs more, let him come back. It may be that he'll need medicine too. Can you give him this? It's not much, but it'll help. No offense, but why such generosity all of a sudden? I mean, this distribution of supplies. I hope to set an example for the other influential families of Oakmont. Together we can make our city a better place. Besides, after the incident with the poisoned fish, people were left with nothing to eat. I had to take action to prevent starvation. Thank you. The mask. Why do you wear it? A war wound. I prefer not to discuss it if you don't mind. I thought Brutus was the head of the Carpenter family. Something changed? Oh, no, not at all. My father's still in charge. I've simply taken on some of his responsibilities. He's past his prime and needs more rest. Goodbye. Ніхера поки не поняв. І що робить той чел там? Я не знаю. Але ладно. Списти архів. Угу. Укоє. Окей. Я так досі і не вияснив. А, мені треба сейф. Сейф. Треба знову сюди. Мені треба сейф. А де сейф? Ага, щоденник бути. Це просто неймовірно, і я на межі повного омолодження. Відверто кажучи, я не очікував, що паства настільки старої церкви досі існує. Вже не кажучи про те, що вона зможе допомогти мені. Можливо, цей первосвященник лише симулює огиду до наших сімейних схильностей. А можливо, він нарешті зрозумів, що я маю продовжити своє існування.
Якби там не було, все, що мені лишається, просто зустрітися з ним. Витрати не мають значення, адже лиш я один в цьому окмоті заслуговую на вічне життя. Вже завтра місто побачить нового молодого Брута Карпнера. Історичні хроніки дадуть відповідь, про яку саме церкву йдеться. Ага, тут треба ще в бібліотеку йти, скорше за все. Тут скорше за це треба буде йти в бібліотеку. Так, окей, друзяки, буду, напевно, закінчувати стрімчик саме на цій ноті. В цьому будинку, біля цього мужчинки, біля ось... прикольна картина. Для цієї картини це є. Наступний стрім ми коли будемо проводити, підемо, напевно, далі по сюжетки, тому що поки що побічних справ у нас всього небагато. Піднасобираємо, потім знову будемо проходити побічні справи. Всім дякую за перегляди, дякую за ваші вподобайки, хто не встиг вліпити, вліпіть, не забувайте це робити, це мені приємно та корисно для каналу. Завтра на стрім по Dead by Daylight, тому всіх бажаючих запрошую, всіх буду радий бачити. Всім бажаю тихої ночі і па-па! So